Доброго дня ще раз, шановні колеги. Я сьогодні цією трибуною хочу вас поінформувати, вже відбувається конкурс мікропроєктів. І нині є постація ще співголови конкурсної комісії з мікропроєктів. 11 березня о 17 годині ми припинили прийом мікропроєктів. І станом на сьогодні ми маємо зареєстровано 1429 мікропроєктів. Це рекордна кількість, якої ще не знала Львівська обласна рада. Ми тішимося дуже з такої активності громад. Власне, відбувається новий процес. Люди повірили в те, що вони можуть робити щось самі, зібравши кошти і зорганізувавшись та акумулювавши зусилля. Я хочу вас поінформувати також з того, що ми вже підсумували. Є певна статистика, найактивнішими станом на сьогодні загалом є Сокальський район, Старосандрівський район, Бородоцький і Сколівський. З міст найактивнішими є Золочів та Свий. Що стосується власне тих заявок, які подавали, найбільше їх є подано в освітній галузі, далі народні думи, інші пріоритети, вуличне освітлення, дитячі навчальні заклади, ФАПи та розробка проєктно кошторисної документації для проєктів об'єднаних територіальних громад. За попередніми рапортами, наприклад, що ми затверджували суму 35 мільйонів на конкурс мікропроєктів, це коштів вистачить на 500 проєктів приблизно. Тому з метою підтримки такої ініціативи громад, очевидно, будемо ініціювати збільшити бюджет власне цієї обласної програми. Сьогодні я вийшла до цієї трибуни, щоб вас поінформувати, що збір проєктів закінчився. Далі експерти будуть працювати і насамперед подякувати апарату обласної ради, депутатам обласної ради, які були дуже активні, і передусім громадам, які подавали проєкт. Дякую. Дякую, будь ласка.